Мікрорайон номер 12 у народі Аляска – один із найбільших у Тернополі, де живе понад 40 тисяч людей. Це був єдиний мікрорайон, не охоплений електротранспортом. Нову тролейбусну лінію мали відкрити до Дня міста. Трохи спізнились, і лінія запрацювала 22 вересня. Її побудували за рік. Минулої осені встановили опори, а вже цієї провезли перших пасажирів. 6 тролейбусів йдемуть 8 маршрутом – зупинками Володимира Великого, Курбаса, Симоненка, Морозенка, Ринок, Залізничний вокзал та Універсам. Віктор Мадрій водієм тролейбуса працює вже 30 років. Каже, що і лінія зроблена якісно, і тролейбуси хороші. Поки що вони ходять нечасто. Поповне коло займає годину, а машин – усього дві. 7 хвилин чи 8 хвилин має бути інтервал між нами, якщо всі машини будуть на лінії. Ну, мають щось докупити, наскільки я чув. І тоді цей повністю буде маршрут перекритий. Зараз їздить 2 тролейбуси. Решту отримують наступного тижня із Чехії. Транспорт не новий, проте сертифікований. Пройшов техогляд і капітальний ремонт. Це тролейбус повністю придатний до роботи на лінії. Я думаю, що він буде довше працювати, ніж львівські тролейбуси, тому що в одному з львівських тролейбусів вже є питання в тому, що в нього пошкоджена рама. Вони не витримують роботи. Нову тролейбусну лінію освятив патріарх Філарет, який разом із владою міста, духовенством та жителями мікрорайону Аляска вперше проїхався новим маршрутом. На нову тролейбусну лінію витратили близько 3 мільйонів гривень. Влада каже, що її встановлення є соціальним проектом. Пільговикам зручний та дешевий проїзд та без загроз екології. Тепер електротранспортом охоплені всі мікрорайони міста, де згідно з правилами дорожнього руху це зробити можливо. У перспективі збільшення напрямків руху електротранспорту, зокрема у напрямку Львівської траси.